Сумах співробітник Нацполіції врізався в копів. ДТП сталося вночі неподалік кінцевої зупинки вулиця Прокоф'єва. Лейтенант поліції перевищив швидкість, в результаті чого врізався в припаркований «Пріус». За інформацією копів, поліцейський мав ознаки сп'яніння, але від освідування відмовився, за що на нього склали протокол. Нові комунальні автобуси вийдуть на рейси. З 14 листопада у Сумах мають запрацювати два нові комунальні маршрути – номер 58А Баситополянська та номер 64 Кільцевий через Добровільну. На них курсуватимуть закуплені автобуси середньої місткості. У мера Сум новий радник. Радником міського голови з питань ЖКГ став член виконкому Олег Тітьоркін. Свого помічника Керманич представив під час апаратної наради. Новий радник працюватиме на громадських засадах.